Дай Бог здоров'я тобі. Вітаю на каналі SEM «Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент». Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з SEM «Організаційною системою для свого життя». Сьогодні урок 38 розділу «Звички». Теми. Тема. Звичка – планувати і виконувати. Діяти. Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка 3.4 – планувати і виконувати, діяти. В дитинстві мене не привчили планувати. Я жив в потоці спонтанних подій, плановими були лише відвідування школи. Все інше без плану. Мої однолітки також жили без планування. Я жив в середовищі звичайних пересічних людей. Без бізнес-освіти, без навиків. На початку моєї трудової кар'єри, вже коли я став менеджером з продажів, я почув вимогу планувати свою діяльність. Вимога була до всіх працівників відділу продаж від керівника, комерційного директора. Мої колеги противилися плануванню. На рівні підсвідомості і я вважав, що планування – це зайва трата часу. Адже спланувати все неможливо. Так думав я і так мені говорили старші колеги. Проте я був відповідальним працівником та допитливою людиною. І вирішив спробувати планувати. Я був здивований, бо почав встигати робити більше. А результати стали краще. До того ж, я помітив, що я став управляти обставинами, а не вони мною. Відтоді я завжди планую. І це дає мені багато переваг перед тими, хто не планує. Спочатку я планував небагато. Оскільки зачасти заплановане не виконував. Не відбувалося, не складалося, просто не виконував. Скоро зрозумів, що не досягнув бажаного без збільшення об'ємів реалізації потрібного. Тому планувати почав більше. Залишилося покращити виконання. Я відразу зрозумів, що виконання залежить від дієвості та швидкості початку дій. І ще залежить від комунікації з іншими. А ще від послідовності дій. Як швидко зробиш своє, чи попрохаєш інших зробити для тебе? Не маючи наставника, я вирішив знання отримати з книг. Прочитав книги з планування, мотивації, організації робочого місця, робочих процесів. Кожна прочитана книга давала мені знання. Знання я відразу впроваджував. Негайно. Було правило. Не менше 3 впроваджень з кожної книги. Кожне впроваджене рішення відразу приносило результати. Я зрозумів, що так потрібно жити. Тому мною було прочитано десятки і сотні книг, знання з яких я впровадив в життя та в роботі. Але основою продуктивної роботи, життя, можливості розвиватись було планування. Запланував – дорівнює зробив. Не запланував – дорівнює не маєш швидкого розвитку і досягнень. Не маєш свого життя. Я бачив, як я розвиваюсь в порівнянні з тими, хто не планує і не діє. Я бачив, як зростають ті, хто планують і діють. Ти і я не зустрічали успішних людей, які, роз'яснюючи успіхи в своєму житті, зазначили, що планування є дієвість їм зашкодити. Більше того, кожен із них говорить, в мене був план і я багато працював. Як планувати, діяти і виконувати заплановане? Для цього є методологія. Прочитай розділ планування в книзі OS7, сторінки від 333 до 532. Або переглянь відео вкладки розділу планування. Виконуй рекомендоване і ставай успішною людиною. Висновок. Він очевидний. Ти маєш потребу все планувати. Ти маєш потребу виконувати заплановане. Пам'ятай, початок перетворень до кращого – правильне планування. І якщо раніше знайти знання з планування було складно, то зараз те джекпот. Ти просто використай запропоновані OS7 узагальнені знання з планування, ще і вбудовані в потреби життя. І все буде добре. Правило щодня планувати, діяти, виконувати повинно перетворитися в базову звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз. Тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок і планування твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички і планувати. Переглянь всі 46 уроків з теми звички, вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Звички», та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною.
А ще переглянь всі відео з теми планування. Вони також на YouTube-каналі будуть у вкладці «Планування». Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку формувати правильні звички. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.